В Ужгороді дискутували щодо доступу до публічної інформації. Правозахисники, громадські активісти, журналісти розпочали круглий стіл з обговорення здобутків і проблем захисту права на доступ до публічної інформації у 2017 році. Справи про складання адмінпротоколу дві були в даному році. Те, що стосувалося уповноваженого, звісно, по Україні вони складали більше, але ми моніторили по Закарпатській області. Також самі судові справи. В цьому році мало люди зверталися до суду про відстоювання свого права на доступ до публічної інформації, тому що судовий збір за звернення до суду досить істотний. Вдалося повернути кошти деяким запитувачам інформації, яким було надано інформацію, яка стосувалася їх особисто, і було зобов'язано оплатити копії. Громадські активісти розповідають, нерідко подають відповідні запити до різних інстанцій. Однак не завжди отримають потрібну та запитувану інформацію. Так, до прикладу, кажуть, на Закарпатті найбільш закритими називають військових. А що стосується міських рад, то тут відокремлюють Мукачівську міську. Я вже півтора року допитуюсь, кому саме роздають гроші, бюджетні гроші на лікування. Це прекрасна робота, їх треба за це похвалити. Але чого ви приховуєте людей, кому ви це надаєте? Це ж заборонено законодавством. У свою чергу, як найпублічніших називають – Берегівську, Ужгородську та Перечинську міські ради. Протягом року активісти подали 13 справ до суду з приводу зловживання чиновниками у питаннях доступу до публічної інформації. Відкриті кримінальні провадження. Три справи доведено до суду. Рішення суду наразі є тільки по одній. Він визнав свою вину на суді і його звільнили від кримінальної відповідальності по амністії. Хто ж має право на доступ до публічної інформації? Адвокат Олександр Семенцов розповідає, будь-який громадянин держави. Як фізичні особи, так і юридичні особи, це не має якогось обмеження, тому що є закон про надання інформації, є право на доступ до інформації у всіх громадян України. Але цим нехтують наші посадовці. Черги на отримання квартири, матеріальні допомоги, заробітні плати чиновників чи то інформація по окремій справі. Законодавство дозволяє жителям дізнатися будь-яку інформацію, крім так званої під грифом «таємно». А установи, яким надається відповідний запит, мають термін рівно 5 днів, аби надати відповідь на запити. Якщо ж такої відповіді нема, громадяни можуть звертатися до суду, розповідають учасники круглого столу. Якщо право людини порушено на інформацію, так, в першу чергу вона може звертатися до Уповноваженої Верховної Ради з прав людини або ж безпосередньо до громадських організацій, які займаються правозахистом. Також людина може, якщо самостійно здатна на це, подавати до суду і відстоювати своє право на інформацію. У законі прописано прийняттям законів України про доступ до публічної інформації. Вбачається гарантованість кожній особі у відкритості, доступності інформації, що знаходиться у володінні суб'єктів владних повноважень, шляхом вільного її отримання, через звернення чи через запит на інформацію. Для забезпечення своїх потреб і законних інтересів. Ну а тим, хто отримує подібні запити, варто знати – порушення прав громадян карається законом.